Вітаю. З вами Алекс Мусевич. Ми знаходимося на сторінці 15 офіційного документу «Освіта UA. Іноземна мова для вступу до ВНЗ 2014, 15 і 2016 років». А також це відео для початківців німецької мови, оскільки воно надає ґрунтовне знання наступних слів. І ви гарантовано запам'ятаєте хоча б одне з них. Ан. При. Ан – це слово, яке вживається тоді, коли ви хочете сказати «Я навчаюся при університеті». Ich studiere an der Universität. Я навчаюся при університеті. Або цей стіл стоїть при вікні. При вікні мається на увазі дуже близько біля вікна. Прямо впритик, скажімо так, до вікна. Можна казати «Dieses Tisch steht an der Fenster». «An das Fenster». «An die Fenster». «An Fenster». «Auf». Це на. Auf. Це слово не вживається у такому, як на цьому тижні, чи навіть інше. Мається на увазі саме місцевість. Auf der anderen Seite. От маєте одразу і приклад. На іншій стороні або з іншого боку. Auf der anderen Seite. Aus. Aus – це з. Ich bin aus... Ich stamme aus der Ukraine. Я походжу з України. Außen. Außen означає поза. Außen dieses Welt gibt's etwas. Поза цим світом є щось. Щось існує. Außer означає крім. Alle kommen mit mir. Außer Sigismund. Усі йдуть зі мною, окрім Сигізмунда. Або Alle Menschen, die sich Ukrainer nennen, außer denen, die ukrainische Sprache nicht kennen, sind Ukrainen und Ukrainerinnen. От яке складне речення. Я вже його трохи підзабув. Пробую нагадати. Alle Menschen, die sich Ukrainer nennen, усі люди, які називають себе українцями, außer denen, окрім тих, Die ukrainische Sprache nicht kennen, які не знають української мови, sind Ukrainern und Ukrainerinnen, є українцями та українками. Bei. Bei. Бути там поруч з кимось, або їхати до когось. Або бути з. Воно чимось подібне до слова «mit». Але в основному його використовують, коли розповідають про те, що я був у бабусі. Ich bin bei meine Oma gewesen. Я був у бабусі. Тільки «bei». Zum Beispiel.
Ну, Beispiel – це приклад, це слово, це воно не рахується. Наприклад, bei diesem heißen Wetter würde ich nie Socken tragen. Ну, це вже суто з німецького мовного, англомовного сайту для вивчення німецької мови. Ну, це означає, за такої гарячої погоди würde ich nie Socken tragen. Я би ніколи не носив шкарпетки. Ну, і bis означає до. До певного часу, до певного дня, чи щось таке. Ich bin bis 15. Oktober Vegetarian. Nein. Скажемо тоді так. Ich habe dieses Film bis zur 20. Minute gesehen, angeguckt. Загалом я дивився цей фільм до 20-ї хвилини. Dieses Laden arbeitet bis zum, або просто bis 15. Цей магазин працює до 3-ї години. Die Atlanten wohnten auf die Erde bis der Zeit, wenn für denen Weltuntergang passiert ist. Тобто атланти жили на землі до того часу, коли прийшов для них кінець світу. На отакій песимістично-реалістично-фантастичній ноті ми і закінчимо наше відео. Дякую за увагу, якщо воно вам сподобалося. Ставте лайк, а також підписуйтеся на канал.